Як будуть розвиватися події у 2023 році? Чи має Росія можливості для тривалої війни? Наскільки зміцнився військовий потенціал України? І чи достатньо його для розгрому російських загарбників? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Міністр оборони Росії Сергій Шойгу пропонує підвищити граничний вік призову до армії і збільшити чисельність російських збройних сил до 1,5 мільйона осіб. Про це він заявив на колегії відомства, яка відбулася 21 грудня і на якій був присутній президент Росії Володимир Путін. Шойгу заявив, що зазначені зміни потрібні для гарантованого вирішення завдань щодо забезпечення військової безпеки. Наразі штатну чисельність Збройних сил Росії, за указом президента Путіна, визначено в 1 мільйон 150 тисяч 628 осіб. Крім того, Шойгу заявив про плани створити московські і ленінградські військові округи, один армійський корпус у Карелії і три нові мотострілецькі дивізії, зокрема на окупованих частинах Херсонської і Запорізької області, та інші угруповання. Володимир Путін, в свою чергу, заявив, що російська армія отримає від держави все, що їй потрібно. У нас нет никаких ограничений по фінансуванню. Страна, правительство дают все, что армия просит. Все. Надеюсь, что ответ будет должным образом сформулирован. Також Путін сказав, що усі завдання так званої спеціальної військової операції будуть виконані, а Шойгу зазначив, що виконання цих завдань – одна з цілей Міністерства оборони Росії на 2023 рік. Пріоритетна задача на 2023 рік – продовжити проведення спеціальної воєнної операції до повного виконання задач. Російським групіровкам військ і сил обезпечить зберігання миру і стабільності в Нагорному Карабахі і Сирії. В полном объеме реализовать комплекс мероприятий оперативной боевой подготовки с акцентом на угрозы, связанные с дальнейшим расширением НАТО на восток. Британська розвідка заявляє, що оголошені владою Росії наміри збільшити чисельність Збройних сил є свідченням того, як Кремль прагне адаптуватися до довгострокових викликів, що виникли через його вторгнення в Україну. Водночас, як кажуть у розвідці, незрозуміло, де Росія знайде ресурси для такого розширення. Пізніше, 25 грудня, президент Росії Володимир Путін заявив, що причиною війни проти України є начебто політика опонентів Москви, тоді як метою Росії є, цитую, «об'єднання російського народу». Як передає російська служба «Радіо Свобода», в ефірі програми «Москва. Кремль. Путін» російський президент сказав, що опоненти хочуть розділення історичної Росії. Він висловив переконаність, що Росія діє у правильному напрямку. Москва, за словами Путіна, готова домовлятися з усіма учасниками про прийнятні розв'язки. А тим часом президент України Володимир Зеленський під час візиту до Вашингтона 21 грудня провів зустріч із президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом і виступив у Конгресі. Після зустрічі президент США заявив, що Зеленський готовий шукати справедливого миру, а Путін не має наміру закінчувати війну. Також Байден оголосив про надання Україні нового пакету військової допомоги на 1 мільярд 850 мільйонів доларів. Вашингтон уперше надає Україні батарею системи протиповітряної оборони «Петріот» і боєприпаси до неї. Володимир Зеленський під час виступу у Конгресі зазначив, що Кремль потрібно перемогти на полі бою. І наступного року вирішальний час у цій битві. Наші два народи в цій битві. Наступного року буде поворотний момент. Я знаю, що так, точка, той момент, коли хоробрість України і рішучість американців забезпечить свободу людей, які відстоюють свої цінності. Наступного дня у Кремлі заявили, що під час візиту президента України Володимира Зеленського до США не прозвучало слів, які свідчили про готовність прислухатися до занепокоєнь Росії. Про це повідомив речник президента Росії Дмитро Пісков. За його словами, система «Петріот», як і всі інші види озброєння, що постачають Києву, стануть цілями для російської армії. Поставки ракетних комплексів не сприятимуть врегулюванню конфлікту і не завадять Росії досягти своїх цілей, сказав Пісков.
Заступник директора Центру дослідження армії, конверсії і роззброєння Михайло Самось у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що на сьогодні немає жодних передумов для переговорів з Росією. Всі ці вкиди в інформаційний простір про переговори, про те, що тиснуть на Зеленського, про те, що американці хотіли би добитися від нас переговорів з Росією, що європейці хотіли би натиснути. Все це інформаційно-психологічні операції. Тобто немає жодних зараз підстав говорити про існування якихось взагалі передумов про переговори, оскільки, як ви собі уявляєте, переговори між Путіним і Зеленським. Про що можуть бути ці переговори? Переговори можуть бути лише про єдине, коли і яким чином російські війська остаточно покинуть територію України, включно з Кримом, звісно, і порядок виплат репарацій. І, звісно, покарання воєнних злочинців. Але так як Путін є воєнним злочинцем, то переговори з ним були би, я думаю, абсолютно неправильною справою. Експерт вважає, що європейські країни не втомилися від війни в Україні. Всі розуміють, якщо Україна програє в цій війні, то росіяни будуть сидіти у них на головах. Закінчиться демократія, закінчиться вільна Європа, закінчиться те, за що вони боролися насправді сотнями років. Адже ця Європа, яку ми маємо, про яку ми говоримо, вона базується на цінностях. Це так само, якщо, наприклад, ти захищаєш свою домівку, а потім втомлюєшся, кажеш, а може дійсно нагнути голову, підкоритися цьому Путіну і так далі. Українці ж не втомлюються боротися. Європейці, американці тим більше не втомлюються. Зброя, на яку зараз очікує Україна, дозволить посилити захист цивільної інфраструктури. Втім, для ведення активних бойових дій її недостатньо, каже Михайло Самось. На полі бою нам потрібні все ж таки, тобто у нас є певні дуже потужні інструменти, це високоточні хаймарси, нам передадуть зараз обладнання для перетворення звичайних авіабомб в розумні авіабомби, які можуть фактично летіти, не падати, а летіти 30 кілометрів і наносити високоточний удар. Це буде дуже потужна зміна насправді в використанні авіації. Але нам потрібно більше важкої техніки, нам потрібна артилерія, нам потрібні танки. І, на жаль, в цьому якраз поки що рішення немає. Ні на рівні НАТО, а так як немає на рівні НАТО, то, так як каже Німеччина, ми не можемо порушити оце таке існуючий консенсус в рамках НАТО, щоб поставляти Україні танки самостійно. Або хоча до цього поставляли і поляки, і навіть Словенія поставляла, і Словаччина бронетехніку поставляла, і Чехія, і так далі. Тобто багато було країн, які поставляли нам вже фактично танки, єдине, що це були радянські зразки. Експерт додав, що Путін може продовжувати своє політичне і фізичне життя лише шляхом продовження війни. Втім, російська армія не має суттєвих успіхів на фронті. Все це катастрофа, повна катастрофа, тому вони й обстрілюють цивільні об'єкти. Якщо б у них була можливість досягти хоча б якихось перемог на фронті, вони б їх досягали. Тому всі ці міфи про от зараз вони зберуть там велетенську армію і підуть з території Білорусі, а потім зламають там. Ну, це все бажання, мрії, з якими вони носяться вже 10 місяців, але насправді нічого в них не виходить. Звісно, вони можуть почати наступ з території Білорусі, але це буде крах. Крах для Росії, крах для Білорусі, для лукашенківського режиму. Тому Лукашенко так і неохоче робить вигляд. Він більше робить вигляд, ніж бере участь в підготовці до якогось наступу. Голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій» Олег Рибачук зазначив, важливо чітко розуміти, що для України означатиме закінчення війни. Є військове розуміння, наприклад, що закінчиться гаряча фаза. Тобто, навіть якщо ми вибиваємо росіян з усієї території України, на мою думку і на думку там багатьох українців, це не закінчення війни. Це просто закінчення військового етапу війни. Тому що для нас
перемога, закінчення війни означає гарантія безпеки на майбутнє. Тобто гарантія того, що оце страхіття не повториться. Тому для нас це важливо не просто закінчення війни, а обов'язково наступний крок, обов'язково притягнення до відповідальності всіх причетних. І далі для нас важливо, що Росія буде компенсувати, що покоління росіян зрозуміють, що це не тільки Путін, що вони до цього привели, і це має бути щось схоже, як було у гітлерівській Німеччині, коли вони виплачували ці контрибуції. Україна зможе почувати себе у безпеці, коли стане членом НАТО і Європейського Союзу, каже експерт. Наприклад, навіть теж членство в НАТО. Там ясно, що ми маємо отримати військову перемогу, але в нас є ряд речей, які зараз у всіх на слуху. Ці ж реформи, зокрема реформи правоохоронних органів, Служби безпеки, судових органів, антикорупційних органів. Тобто от базові основи реформування будь-якої авторитарної системи або пострадянської системи європейської, вони починаються з цих із суддівства справедливого, із незалежних гілок влади. І нам цей шлях треба пройти. Ми хочемо його швидше пройти. Але тут мені зрозуміло, що для того, щоб претендувати серйозно на членство в НАТО і Європейському Союзі, нам одного року не вистачає. Я не бачу, не розумію, як ми можемо вже через рік навіть досягнувши військову перемогу, як ми можемо повністю ввійти в цю систему. Серед країн Заходу зараз немає одностайного розуміння, що вважати кінцем війни, зазначив Олег Рибачук. Вони говорять про можливість дипломатичного рішення. Да, і треба обов'язково сказати, що Крим навіть не треба на цю тему говорити. Не може бути закінчення війни, не може бути безпеки для України, якщо Крим залишається в руках росіян. Це просто має бути очевидна річ. Далі є таке повторення, вони як мантру повторюють, що війна закінчується дипломатичними переговорами. Ні, війна закінчиться в результаті військової перемоги, а потім результати цієї військової перемоги будуть оформлені дипломатами. Бо таке враження, що можна не військовим способом, можна просто сісти з росіянами і домовитись, і вони там розплачуться і підуть з нашої території, виберуть там контрибуції, підуть самі в Гаагу за власний кошт. Такого не буде. Дипломатичним способом їх можна до цього тільки змусити. Так само, власне кажучи, як змусили і гітлерівську Німеччину. Тотальний розгром. Російський політолог із Праги Іван Преображенський вважає, що для ведення війни у Путіна є мінімум 2 роки. 2022 год точно, и в 2023 году, нет, скорее всего, российская и политическая система, и социальная ситуация не изменится настолько сильно, нет, чтобы он не мог продолжать войну. То же самое касается экономики. Экономика, конечно, очень сильно упрощается. Экономика страдает от санкций, но экономика не выдерживает, что называется. Она постепенно ухудшается, упрощается, ослабляется. Нет, но 2023 год у Путина практически гарантированный есть, если верить экспертам, нет, тем, которые явно разбираются в структуре российской экономики. Політики з країн Заходу розуміють значення підтримки України у війні з Росією. Втім, на них можуть тиснути виборці, каже політолог. У них є давлення общественного мнения, давлення избирателей, на которые демократические политики не могут не реагировать. Тут некоторая усталость уже есть, но пока как-то не кажется, что нет, может произойти вот прямо решительная усталость, настолько серьезная, чтобы граждане, чьи сами или там посредством масс-медіа начали требувати від своїх властей прекращення підтримки України. Втім, країни Заходу поки не готові підтримати Україну більш інтенсивно для того, щоб Збройні Сили пішли у рішучий наступ, зазначив Іван Преображенський. Вот этого действительно не происходит, и есть ощущение, что не произойдет в ближайшее время, потому что на интенсификацию поддержки надо, что называется, между собой очень серьезно странам Запада договариваться, во-первых. Во-вторых, у них нет уверенности, что они готовы поддержать, скажем так,
не то, что полную окончательную победу Украины, которая была бы зафиксирована, это они поддерживают. Нет, а скорее полный разгром России. Нагадаємо, що 12 грудня президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американському гумористу і ведучому Девіду Леттерману заявив, що у разі смерті Володимира Путіна війна закінчиться. На думку Зеленського, коли така людина йде, інституції зупиняються. Якщо його не буде, вони займатимуться внутрішньою політикою, а не зовнішньою, переконаний президент України. Політолог Іван Преображенський вважає, що є велика ймовірність закінчення війни тоді, коли Україна вийде на свої міжнародно визнані кордони. Смерть Путіна могла би стати важливим чинником у припиненні бойових дій. Смерть Путіна – це дуже важливе, або зникнення його з поста президента. Ні, це дуже важливе умови для того, щоб воєнні дії були прекращені. До того, как российская армия понесет полное поражение, так, чтобы такая возможность открылась, но недостаточная, то есть не единственная. Помимо того, что Путин должен пропасть так или иначе с поста главы государства российского, должен хотя бы частично, хотя бы немного смениться и политический режим в стране. Но вероятность этого в случае его исчезновения достаточно велика. То есть вряд ли можно будет говорить о том, что в России сменится политический режим, даже если Путин исчезнет и будет кто-то вместо него. Это совершенно не обязательно. Но война, скорее всего, нет, в том виде, в каком она сейчас идет, насколько интенсивна, полномасштабна, нет, она прекратится. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну. І називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося. Ви слухали новини Приазов'я.